Нещодавно у бразильській пресі зрозуміло, що Голосу було подано дискримінаційні матеріали стосовно української символіки. Зокрема, червоно-чорний прапор та тризуб було оголошено нацистським. До честі посла України в Бразилії пана Ростислава Троненка він рішуче став на захист національних святинь. А 16 червня у місті Дніпро в приміщенні Україно-Бразильського культурного центру Університету митної справи та фінансів було проведено відеоконференцію з надзвичайним і повноважним послом України в Бразилії Ростиславом Троненко. Зустріч була організована за підтримки почесного консула Бразилії в місті Дніпро Олега Василенка та шеф-редактора всеукраїнського щомісячника «Борис Тен» Фіделя Сухоноса, а також за сприяння адміністрації Університету митної справи та фінансів. Нагадаємо, журнал «Борис Тен», між іншим, який стояв біля витоків відкриття почесного консульства країни карнавалів та футболу на Дніпрянщині, виступив інформаційним спонсором патріотичного заходу. На думку посла Ростислава Троненка, сама поява українських національно-історичних символів у публічному просторі Бразилії є явною провокацією. Є всі підстави вважати, що ці акції ініційовані країною-агресором Росії. В обговоренні проблеми взяли участь також голова спілки українців Португалії Павло Садоха, історик, професор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Олександр Нікелів та кандидат філософських наук, ветеран АТО Дмитро Снідько. Науковці підкреслили, що актуалізація українських національних символів, у тому числі і прапора УПА, стала природною реакцією на російську агресію в 2014 році. Українські національні символи, що були заборонені за радянської доби, знайшли своє місце в умовах необхідності відродження української самосвідомості та ідентичності для протистояння зовнішній агресії. Ніякого нацистського чи расистського забарвлення українські символи самі по собі не мають. Я не бачив ще визвольний прапор. Це український визвольний символ, я ще не бачив його на Лівобережжі. І одночасно у цей день ми побачили вашу публікацію, відповідь, відзив на статтю у місцевій газеті, яка не дуже схвально висказалась щодо нашого національного символу. Але нам дуже сподобалось ваш відзив на цю статтю і дуже зважене тлумачення цього нашого українського символу. В останні дві неділі травня, 24 і 31 травня, в Сан-Пауло, це найбільший мегаполіс Південної Америки, як і по всій країні, відбулися демонстрації. Крім демонстрацій, маніфестацій на підтримку президента Бразилії Болсонаро, відбулись демонстрації також опозиційних сил до нього. Крім прапора Сполучених Штатів Америки, прапора Ізраїлю, з'явився червоний прапор український з білим тризубом. Маргінальні видання відразу почали розповсюджувати в мережі, не розібравшись, я думаю, що це прапор правого сектору, послідовників ОУН-УПА. 26 травня журнал «Вежа» бразильський опублікував статтю з цими звинуваченнями в тому, що з'явився наш прапор, і це неонацистський прапор. Посольство відреагувало на наступний день, 27 травня, надіславши листа. Наступної неділі, 31 травня, знову вже два прапори з'явилися на центральному проспекті Сан-Паулу. Ліві сили під гаслами «Антіфі» анархічного комуністичного руху мобілізували футбольних фанатів. І я тоді попросив на CNN Brazil, підкресливши, що ніякому разі не дозволимо інтерпретувати повільно значення наших символів державних і історичних, і не дозволимо поплюжити пам'ять епогеям цієї дискусії. Я вважаю, став допис в Твіттері колишнього мера Сан-Паулу Фернандо Адада, який написав, що уряд президента Болсонаро відправив кубинських медиків на Кубу і почав імпортувати терористів з України. До МЗС України було викликано посла Бразилії в Україні Освальдо Біато. Була привернута його увага до того, що я вже озвучив для українських ЗМІ. Пан посол Освальдо Біато на зустрічі в МЗС нам запропонував
підготувати, відредагувати ноту МЗС Бразилії з цього приводу, з тим, щоб уряд Бразилії висловився з приводу цієї дискусії неприпустимості оплювання іміджу державних символів і історичних свого стратегічного партнера. 10 червня відбулася моя телефонна розмова з заступником міністра Бразилії, якому я нагадав про цю обіцянку посла Бразилії в Україні і привернув увагу, що відсутність реакції уряду Бразилії на цю дискусію бразильських ЗМІ і чіткого позиціонування щодо окупації, яка продовжується нашої території, і продовження російської агресії проти нас, вона не сприяє тому, щоб бразильці дізналися більше. Маю віддати належне спілці українців в Португалії, пану Павлові Садосі, який оперативно відругував в португаломовному і в україномовному сегменті. Я мушу сказати, пане Олеже, що крім Дніпра і крім вас, як почесного консула Бразилії, я вам вдячний за це, за слова підтримки і солідарність. Коли почалася війна, російська агресія в 2014 році, питання національних символів, воно завдяки і радянській політиці, і тій недовгій політиці в Україні, вони були знехтувані і забуті. Актуалізація цих символів, в тому числі і червоно-чорного прапору, відбулася вже після, скажімо так, реальних бойових сутичок із ворогом, коли ми його побачили в обличчя. В цій ситуації відбулося те, що можна коротко назвати відродження української ідентичності на прикладі українських воїнів. І, звичайно ж, де ж нам було черпати цю ідентичність, як не в зразках українського патріотизму. І ці зразки якраз ми і знаходимо в воїнах УПА, зокрема. Коментарі в Укрінформу я посилався на аналіз бразильських військових, які ще 2 тижні тому написали про доктрину Герасимова і сказали, що це є провокацією, це є частиною гібридної війни, війни Росії. Бразилія не може допустити, щоб Росія перетворювала її на полігон для своїх гібридних методів війни. Ну, так склалося, на жаль, нашого народу, що на відміну від багатьох народів світу, ми вимушені відстоювати те, що по праву належить нам. І мені здається, не так багато в світі є етносів, яким доводиться говорити про те, що їх прапор, їх гімн, їхні якісь інші символи – це просто їхня душа, це частина їхньої історії. Наші символи, наш прапор – це наше ДНК, воно в нас в крові. Ніяка пропаганда, не сусідня, закордонна чи бразильська, не заставить нас, похнюпивши голову, стидатися наших символів. Зараз світ, весь від Америки Латинської, Північної, до Африки, до Азії, переживає те, що переживали ми, українці, багато десятків років. Нам подавали історію переможців з точки зору переможців і учили нас, хто ми є такі українці, що ми не маємо нації, ми маємо за Росію, за Росію матушку і все. І коли ми це вийшли, відірвалося, то ми стали націоналістами. А націоналіст у всьому світі – це патріот своєї нації. Я підтримую тут позицію всіх з Дніпра. Нам потрібно залучати молодь з Бразилії, молодь з португаломовних африканських країн до навчання в Україні. Нам потрібна інформаційна присутність як в Португалії, так і в Бразилії. Якщо буде Укрінформ португальською мовою і в африканських країнах, і в Португалії, і в Бразилії, значить ініціатива буде за нами. На нас будуть звертати увагу. Я дуже радий, що почесне консульство в Дніпрі працює разом з вищими навчальними закладами Дніпра для розширення можливостей для навчання іноземної молоді у нас. Я дуже радий, що ми розставили майже всі
крапки над «і», над українською «ї» навіть. Я думаю, що нам разом треба цікаво попрацювати над інформуванням всієї південноамериканської спільноти щодо подій в Україні і щодо російської агресії проти нас.